Доброго дня, з вами Техфармінг. Сьогодні хотів би розповісти, як ми переобладнуємо техніку, а саме про процес, як це відбувається. Нещодавно спілкувався з людьми, вони говорять, що там переобладнувати, там, ви все підряд переобладнуєте, це так, поставив бак, та й все. Саме для цього хочу зняти відео, щоб показати процеси, які відбуваються в компанії, як ми це все налагодили, як ми працюємо і так далі. Можливо, це би іншим компаніям цікаво, які теж займаються переобладнанням. Зараз таких на ринку з'являється дуже багато. Поїхали. Що почати? Почнемо з того, що ми вже років 3, як впровадили CRM-систему. Не скажу, що це було досить легко, але тим не менш це працює. Тобто вона в нас не просто впроваджена, як в багатьох компаніях, вона працює. Починаючи переобладнання, менеджер робить завдання по переобладнанню на інженера, тобто виставляє терміни і так далі. Інженер, в свою чергу, бачить на мобільному телефоні завдання, що йому там потрібно робити і так далі. Ну і може відбуватися комунікація, там переписка і так далі, яка відслідковується всією компанією, і всі все бачать. Далі, ми пішли до того, що ми склали технологічні карти, так звані. Що собою являє технологічні карти? Це, наприклад, схема, де вказано абсолютно всі позиції, які входять в комплект. Зрозуміло, є різні комплектації, тому і цих схем там досить така велика кількість. Це одна із варіацій можливості переобладнання 16-рядної сівалки. Тут входять на схемі всі фітинги, всі крани, хомути, болтики і так далі. Крім цієї схеми візуальної, да, є список, да, з позиціями, з переліком, з кількістю, яка входить там. І позиція, ну, у нас є позиція, кількість, назва, артикул, якщо він є. Зрозуміло. Потім є куча креслень, кріплень різноманітних, які входять. Тобто кріплення баків і кріплення ротаметрів, насосів. Всі ці креслення в нас є, і для кожної сівалки вони індивідуальні. Це досить такий великий шмат роботи, який проводить інженерна служба. У нас інженери – це не люди, які там тільки гайки вміють крутити і все. Це люди, які справді інженери. Тобто, справді розробляють конструкції якісь, ну, інженери, одним словом. Якось так. Отримуючи цю інформацію, да, інженер сервісний, він збирає комплект. Як збирається комплект, я покажу, як це відбувається на складі. Так, ми на складі. Ось так. Для кожного переобладнання формуються такі ящики. О, вони підписуються, да. Таких у нас ящиків, бачите, багато. Це щось, хтось буде переобладнувати і так далі. Ось, наприклад, тут є переобладнання. Все складено згідно списку, який надається. Тобто, в тому числі і болти, і гайочки. Тобто, повністю комплект. Він готовий від фільтрів до там електроніки, до всього, що потрібно. Тобто так само тут все є, органи для внесення і так далі, фільтра і так, все, що потрібно. Тобто, є там якісь списки, і інженери ще додають щось, це вже вручну таке. Загально у нас список є, да, галочки ставиться, що є, що складено і так далі. Тому що тут
ну, кількість деталей там досить велика. На одне переобладнання там болтиків, гайочків потрібно. І інколи, коли їх немає, там, то дуже погано все. Крім того, ми ще перед тим, як все це встановлювати, ми перевіряємо. Перевіряємо ми на стенді, у нас такий стенд побудований тут. Вода у нас всередині. Тут, наприклад, зараз зібрана система на 60 робочих органів. Там з двома насосами. І це все ми перевіряємо. Тобто у нас є такий, ну, БУшна тут система. Ми перевіряємо, скільки є, рівномірність того, як виливає, і так далі. Тому що розрахунки математичні інколи не завжди співпадають з практикою. Ну і плюс ми перевіряємо на роботоздатність обладнання, чи все там, бо є якісь браки заводські і так далі. Тому якби ось так нас налагоджена робота. Це наша така міні-майстерня, так сказати. Вчора хлопці ще доробляли, сьогодні не прибрали. Сьогодні поїхали на виїзд, до самої ночі сиділи, працювали, щоб закрити питання перед клієнтом. Ну, весь інструмент у нас є, такі шкафчики ми придбали. Дуже чудові, до речі. Такі це тут теж. Це склад сервісу чисто тут. Всякі у нас куча мастик, ведешки, звичайно, який сервісник без ведешки, фарби якісь спеціальні для того, щоб труби монтувати і так далі. Всякі ці тут, наприклад, ось експерименти проводимо з кількості хімічні різних цих різних добрив, ортофосфатні. Ну, така маленька робоча установка, дошка, тут шкафи для одягу, не буду дивитися, це особисті речі. Так, поприкриваємо, поробили шкафи. Ну, якби так. Якось так, інструмент. Можемо заглянути, подивитися, що тут за інструмент у хлопців, ну, який залишились, бо поїхали всі бригади поїхали. Щось тут у хлопців є. Це вимірювати. Ампераж, ломзики, топ-куловські набори. Тут ще набори різьбу нарізати. Сйомник сальників якийсь хлопців тут. Ну, загалом забезпечені всім інструментом. Навіть такі польові паяльники є, щоб якусь ремонт проводки в польових умовах, де ні світла, ні генератора, нічого немає. Тут якісь метизні групи і так далі. Якось так, отак ми працюємо, так виконуємо замовлення. Ось так вони перед монтажем зібрані в ящиках. Далі хлопці приїжджають, ось підписано, сівалка. Там за кожну сівалку, як я казав, я відповідальний, і він проводить монтаж. Монтаж, ви знаєте, як ми проводимо. Все, на все добре. Будьте з нами, підписуйтесь на наш канал, будемо далі щось розповідати цікаве у сфері рідких добрив, безводного аміаку, переобладнання, точного землеробства. Будуть питання, задавайте.